47-й до нашої ери біля міста Зали Гай Юлій Цезар прийшов, побачив, переміг царя Боспорського царства Фарнака ІІ. 1610-й англійський мореплавець Генрі Гудзон відкрив Гудзонову затоку. Він був упевнений, що вийшов північним шляхом у Тихий океан. 1791-й у Відні Жан-П'єр Бланшар провів перші успішні випробовування парашута. З повітряної кулі він скинув домашніх тварин. 1824-й в Нью-Йорку з'явилася П'ята авеню, де в даний час розташовані фешенебельні магазини. 1865-й у видавництві Макміллана в Англії вийшло перше видання книжки «Пригоди Аліси в країні чудес» Льюіса Керролла. 1887-й Ровел Ходж запатентував колючий дріт. Винахід спершу призначався для огороджування пасовищ, аби корови не забрідали на чужу територію. 1917-й здійснена перша в історії посадка літака на палубу корабля, що рухався. Літальний апарат «Сопвіч» сів на судно британських військово-морських сил «Фюріус». 1918-й гетьман України Павло Скоропадський затвердив закон про створення фонду Національної бібліотеки Української держави. 1933-й став до ладу Біломорсько-Балтійський канал, більш відомий за скороченням Біломорканал, побудований у рекордно короткий термін за 1 рік і 9 місяців руками в'язнів ГУЛАГу. 1939-й Альберт Ейнштейн написав президенту США Франкліну Рузвельту листа, в якому проінформував про роботу нацистських фізиків і створення атомної зброї та закликав розпочати в США дослідну програму. 1949-й академік Філатов у клініці Українського експериментального інституту очних хвороб в Одесі зробив тисячну операцію з пересадки рогівки. 1953-й у Києві відкрито дитячу залізницю. 1991-й Сполучені Штати Америки визнали незалежність Латвії, Литви та Естонії. 2006-й в Йоганнесбургу пар уперше за 25 років випав сніг.